Інформаційний портал Сумської міської ради повідомляє, що місто Суми отримало 9 нових тролейбусів «Богдан Т-701-17». Щодо отриманих тролейбусів, то вони вже працюють на маршрутах міста. Перші на маршрути міста нові тролейбуси виїхали 26 березня цього року. Міський голова Олександр Лисенко зазначає, що тролейбуси в місті Суми є найекологічнішим видом транспорту. Щодо вартості проїзду, то він уточнив, що в Сумах вартість проїзду в тролейбусах становить 4 гривні. Він уточнив, що загальна кількість тролейбусів в місті на сьогодні становить 77 тролейбусів. Це враховуючи отримані 9 тролейбусів. Уточняється, що згідно підписаного договору на поставку тролейбусів, місто отримає до кінця першого півріччя ще 10 нових тролейбусів. І після цього в місті вже буде 87. Нагадаємо, що прес-центр корпорації «Богдан» повідомляв, що договір на поставку 19 тролейбусів «Богдан Т-701-17» був підписаний 23 червня 2020 року в Сумах. Підписаний він був згідно результату тендеру про необхідну кількість тролейбусів для міста. Необхідно мінімум 100 щодо автобусів, та їх зараз 30, а потрібно щонайменше 50. В подальших планах міста – закупити 20 автобусів та щонайменше 13 тролейбусів, після чого місто матиме 50 автобусів та 100 тролейбусів, що дозволить закрити транспортну проблему десь на 95%. Визначають і намір щодо приватних перевізників, а саме на наступному конкурсі на перевезення буде запропоновано замінити автобуси «Рута» на низькопідлогові автобуси. Так, від себе відзначимо, що це лише намір. Побачимо, почекаємо. Так, тролейбуси. В місті на сьогодні 77 тролейбусів, з них 25 тролейбусів «Богдан» щодо «Богданів», то 12 без автономного ходу, 4 з автономним ходом на півкілометра, які були поставлені в липні 2019 року, і відповідно 9 поставлених в березні цього року з автономним ходом на 15 кілометрів. Так, автономний ход на 15 кілометрів. Враховуючи такий значний автономний хід, то варіантів по маршрутах безліч, починаючи від напрямків, де немає електричної мережі, і закінчуючи, як аварійні варіанти, наприклад, у разі виходу із ладу тягової підстанції або і власне мережі. Так що ж за тролейбуси отримує Суми? Так, це «Богдан Т-701-17», що має автономний хід на 15 кілометрів. 2 кондиціонери, один в пасажирському салоні, інший в кабіні водія. В салоні є місце для підзарядки телефонів, відеоспостереження, найновіша електроніка, електронні табло назовні та монітори для інформативності всередині. Відеоспостереження зовні тролейбуса, відкидний пандус. Нові тролейбуси – це сучасні низькопідлогові 12-метрові тролейбуси пасажиромісткістю 105 пасажирів. Із них 34 місця для сидіння, є місця для інвалідів. У всіх цих тролейбусах використовуються тягові двигуни виробництва Харківського державного підприємства «Електроважмаш». Тролейбуси створені з врахуванням усіх наявних вимог до електротранспорту в Україні. А на цьому все.